Триває ліквідація наслідків ворожого влучання по навчальному закладу в Полтаві. Підлий та цинічний російський удар забрав життя півсотні людей. Травмовано 219. Із-під завалів деблокували 11 людей. Їм надають всю необхідну допомогу в медзакладах області. Одна із будівель інституту зв'язку частково зруйновано. Всі необхідні служби на місці трагедії. Розбір завалів і пошук потерпілих триває. За попередньою інформацією, під завалами може перебувати до 18 осіб. Працюють пошукові групи. Багато небайдужих звернулися до обласної станції крові, аби стати донорами. За сьогодні більше 150 мешканців області вже надали свою кров. Наразі забезпечили усіх, хто потребував такої допомоги. Протягом тижня можна долучитися до цієї доброї справи. За оперативною інформацією, пошкоджені 10 житлових будинків. Постраждалим людям допомагають сформувати заяви, щоб отримати матеріальну допомогу. З 4 по 6 вересня на Полтавщині оголошено жалобу. Вічна пам'ять тим, хто загинув від російського терору. Співчуття рідним та близьким. Укотре закликаю реагувати на сигнали повітряної тривоги. Маємо